пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба. О, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш. Та знаю, ти чекаєш теж, невтомно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка Йомана, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани. Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений Едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт і за мої опечені зеніти, за те, що завтра буде зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. Цвітуть бузки, садок біліє, і тихо ронить пелюстки. Напівзабуте знову мріє, як помах милої руки. У небі вітер кучерявий, колише теплою блакить, і на землі гойдає трави, і затихає й знов шумить. І раптом схоплює на крила хвилясті співи журавлів, і казка давня, вічно мила, зринає крізь хвилястий спів. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.